Весна зустріла українців мокрим снігом, дощем та штормовим попередженням синоптиків. Вітер та ожеледицю прогнозують і на вихідні 2-3 березня. Рятувальники радять не нехтувати застереженнями і дотримуватись головних правил поведінки при штормовому попередженні. В першу чергу необхідно утриматися від прогулянок на свіжому повітрі. Це стосується в першу чергу вагітних жінок, людей похилого віку. Якщо неможливо обійтися без виходу на вулицю, це необхідно робити у супроводі когось, тому що такі прогулянки в сильний вітер, в умовах ожеледі можуть бути небезпечними не тільки для здоров'я, а й для життя. Утримуватися від прогулянок чи проходження по вулиці під якимись будівельними конструкціями, не ходити близько під дахами будинків, тому що сильний вітер в поєднанні із потеплінням знову ж таки несе за собою ті ж самі бурульки, які можуть обрушуватися і завдавати шкоди здоров'ю. Енергетики в свою чергу нагадують, що через сильний вітер можуть обриватися повітряні лінії електропередач. Щоб запобігти нещасному випадку, до обірваних ліній небезпечно не тільки торкатись, а й підходити ближче, як на 8 метрів. Пильними слід бути і у побуті. Найперше, при сильному вітрі від електромережі необхідно вимикати телевізори, пральні машинки, холодильники, комп'ютери. Прогнозуючи сильні пориви вітру, необхідно пам'ятати про неперевантаження електроприладів удома, тому що в будь-який момент можна стати обрив лінії електропередач, і це може призвести до як до збитків, так і до якихось травмувань, так само і електричним струмом. Крім цього, розповідає Олена Воробець, весна несе за собою інші небезпеки – льодоходи, підтоплення та повені. Аби оперативно реагувати в разі небезпеки, обласне управління МНС залучатиме майже 200 рятувальників особового складу та 120 одиниць техніки. Слід в зв'язку із потеплінням відмовитись від виходу на кригу, а якщо вам це вкрай необхідно, не виходьте без рятувальних мотузки і жилета, які можуть врятувати вам життя. Крім того, що стосується льодоходу, необхідно починати вже проводити перші весняні господарські роботи. І стосуються вони тих жителів області, біля угідь яких протікають невеличкі потічки джерельця. Навіть невеличкий потічок, який можна переступити одним кроком, може наробити багато лиха, якщо він захаращений, якщо його русло не пропускне. Цими днями варто бути обережними і водіям. Через сильні пориви вітру та ожеледицю інспектори ДАІ нагадують, не варто швидко їхати, особливо автівкам із причепами. Треба дотримуватись дистанції та правил дорожнього руху. На вихідні на Тернопільщині синоптики прогнозують дощі, подекуди з мокрим снігом, невелике зниження температури повітря. А вже з 4 березня морози сягатимуть 12 градусів вночі. З 8 березня у гідрометеоцентрі прогнозують потепління.